Із початку війни до Сум прибуло понад 14 тисяч внутрішньо переміщених осіб. І щодня ця кількість збільшується. Щоб допомогти їм, міська влада підписала меморандум про співпрацю з благодійною організацією Української греко-католицької церкви. Про яку допомогу для ВПО йдеться в документі, Олександра Дорда розкаже. Відповідно до підписаного меморандуму з Сумською міською радою, витрати на проживання людям, які мають статус ВПО, покриватиме благодійна організація. Я думаю, що наша спільна робота з фондом «Карітас Суми», вона дозволить все ж таки допомогти більшій кількості людей, зробити це швидко, зробити це так, як саме хоче людина, яка є переселенцем, яка прибула до нашого міста, яка безпосередньо звертається до фонду і зверталася раніше. Крім житла, благодійна організація допомагає ще й продуктовими наборами та гарячими обідами. Про психологічну підтримку теж не забули. Для внутрішньо переміщених осіб працюють гуртки дозвілля та арт-терапія. До того ж, фонд планує допомагати ремонтувати зруйновані та пошкоджені будинки. Дрібні ремонти – це на $1500, там гранти, і середні ремонти – це десь на $3500 гранти. Тоді ось це гроші, так зване гроші за житло. Тобто ми можемо платити за оренду цим внутрішньопереміщеним особам або особам, які постраждали від війни, якщо вони приїжджають на інше місце. Де житимуть ВПО, вже також визначили. Виконавчий комітет Сумської міської ради ухвалив рішення про поселення людей у два гуртожитки. Уже визначено два гуртожитка по двом учбовим нашим закладам, які розташовані за адресою Курська 139 і Ахтирська 28. Є можливість проживати завдяки допомоги благодійним організаціям, в тому числі Карітас. І на сьогодні вже завдяки благодійній організації можливість проплачувати за проживання. У гуртожитки вже поселили перші три родини. За словами благодійників, мама з дитиною можуть отримати окрему кімнату. Проте самотнім людям, можливо, доведеться ділити кімнату з сусідом. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».